проблема з працювання GPS-трекер громадянина сірий Hyundai Сергія Семенко 14-1052. Прийняв, направився. Співробітники поліції охорони отримують повідомлення про викрадення автівки, після чого виїжджають на завдання. Заступник начальника технічної охорони управління поліції охорони Сергій Вишневецький каже, викрадають транспорт не лише з метою збагачення, а й для скоєння інших злочинів або для вимагання грошей з власника. Був такий випадок, коли громадянина зупинили шляхом підрізу іншого транспортного засобу, вжили всіх заходів для того, щоб водій покинув автомобіль, в нього було забрані ключі та угнаний автомобіль. Цей автомобіль перебував в іншому гаражі на території міста Запоріжжя. З метою вимагання коштів від цієї особи була заборгованість і таким чином намагались вплинути на отримання цих коштів за допомогою автомобіля. Автівки викрадають на парковках біля магазинів, з гаражів або подвір'я. Начальник Дніпровського відділу поліції охорони Дмитро Білаш каже, методи злочинців постійно змінюються. Найпоширеніше – це використання гаджетів, тобі ж код-граберів, які щитують радіосигнал сигналізації. Не буде ніяких сигналів, тобі ж кредит підійде з щитаним кодом сигналізації, проведе відкриття автомобілю і може сісти і, як кажуть, заволодіти вільно транспортним засобом. Пошук транспорту може зайняти від декількох хвилин до місяців, каже Сергій Вишневецький. Об'являється план перехоплення, це поліцейська операція, всі екіпажі патрульної служби, поліції охорони, всі наряди поліції, які задіяні по охороні громадського порядку, всі орієнтуються на викраденцю автомобілю. Якщо власник із запізненням повідомив правоохоронців про викрадення автівки, пошук займе більше часу, адже транспорт можуть встигнути вивезти за межі області, каже Сергій Вишневецький. За його словами, вдаються крадії і до зміни номерів автівки, її кольору та деталей. Аби вберегти свій транспорт, радить залишати його під постійною охороною. На паркінгах дає відеонагляд чи в гаражі під сигналізацією. Бажано би ще, помимо автосигналізації, додатково обладнувати автомобіль приладами, які блокують, можливо, там двигун, коробку передач, там двері. Тобі ж водій або власник транспортного засобу бачить по сигналізації, що вона спрацювала, він може удалено, відповідно, автоматично нажати на кнопку і заблокувати там двигун чи коробку передач. У випадку викрадення автомобіля його можна швидко знайти, якщо він обладнаний GPS-трекером, каже Дмитро Білаш. GPS-трекерами обладнують автомобіль, він входить в єдину систему моніторингу, пульта охорони, працівники пульта в постійному режимі, тобі ж 24 години, 7 днів в неділю, бачать, як цей автомобіль рухається, в якому він стані знаходиться, тобі ж, і відповідно, у разі якихось моментів в плані того, що підозра є на крадіжку, наряд виїжджає з конкретними координатами, де знаходиться автомобіль, ну і здійснюють всі заходи для того, щоб повернути автомобіль власнику. У вас буде застосовано спецзасоби та фізична сила згідно 43 статті Закону України про поліцію. Хорошо. Праву руку за спину. За словами Дмитра Білаша, торік у Запоріжжі викрали 4166 автівок. Це майже в півтора рази більше, ніж у 2021 році. Втім, за перші півроку 2023-го статистика зменшилась на 20%, каже правоохоронець. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.